Карета перетворилася на гарбуза. На жаль, сотні тисяч українців в США зараз не можуть продовжити свою програму, і вони вимушені шукати інші країни. А в той самий час в Європі також багато де українцям вже не раді. Програми поки що продовжені до весни 2026 року, але ніхто не знає, що буде далі. Наша родина 2 роки проживала в США по програмі United for Ukraine, і рік тому ми переїхали із США в Бразилію. Зараз ми вже маємо тут постійне місце проживання. У нас народилася громадянка Бразилії, і ми можемо претендувати на те, щоб отримати бразильський паспорт через 1 рік. Маючи такий цікавий досвід життя в США і в Бразилії, сьогодні я розкажу вам про 30 переваг Бразилії, в чому вона краще, ніж США і Європа, на мою власну думку. Звісно, що всі ці фактори є суб'єктивними, і для когось мої плюси будуть мінусами навпаки. Тому я не претендую на 100% правильну оцінку, але сьогодні я спробую розказати багато цікавого про країну, в якій ми проживаємо. Перше – це теплий клімат круглий рік. У Бразилії є відносно прохолодні регіони поблизу кордонів Аргентини, Уругваю та Парагваю, південні регіони, в яких взимку, особливо в горах, температура може знижуватися до 5 градусів тепла, навіть до 0, іноді випадає сніг, який не залишається лежати, як правило. І це дуже-дуже велика рідкість для Бразилії. В основному, якщо ви живете близько екватора, то там у вас круглий рік 25-30 градусів тепла, вночі 20-25. І також, якщо ви живете в Штатах Ріо-де-Жанейро і нижче по карті, південніше, то у вас будуть незначні відмінності між зимою і літом. Влітку у вас буде спека, як на екваторі, а взимку у вас буде така стабільна температура, може 22-25 градусів. Вночі може опускатися, скажімо, до 10-15, але це тільки декілька тижнів на рік. В основному температура навіть вночі доволі приємна. Звісно, що в США і в Європі також є доволі теплі країни, особливо в США. Є штат Гаваї, в якому ми жили, є Флорида, в якій ми також жили, і там дуже комфортно жити взимку у Флориді, але влітку там страшенна спека і є дуже висока вологість. У Бразилії також є регіони з високою вологістю. Кожен може сам вибрати більш-менш підходящий для себе регіон, де йому більше сподобається клімат. В цілому я вважаю однозначно, що клімат Бразилії кращий, ніж клімат США, бо тут немає таких холодних регіонів, як біля Великих озер, або штат Нью-Йорк, або, якщо брати Європу, це набагато кращий клімат, ніж в Нідерландах, або Норвегія і Німеччина і інші північні країни. Пляжі та океан поруч. У Бразилії ви можете вибрати регіон, де ви будете проживати дуже близько від пляжу і океану. Причому цих пляжів буквально десятки тисяч у Бразилії. Вони всі дуже хороші і красиві, і там неймовірна природа, дуже екзотична, багато зеленої тропічної рослинності, справжній рай. В Європі є дуже обмежена кількість класних пляжів, і не у всіх країнах. Якщо ви живете в Німеччині, наприклад, або у Польщі, у вас немає можливості жити біля хороших пляжів, де можна купатися круглий рік. У США також є дуже невелика кількість місць, знову ж таки, це Гаваї і Флорида, де можна купатися круглий рік. Таким чином, Бразилія дійсно виграє у всіх цих країн. Природа і біорізноманіття Бразилії просто неймовірна. Тут є унікальні ландшафти, є Амазонія, є рослинність, яку ви більше ніде не побачите, а також тваринний світ, капібари, агуті, різні дуже тварини, навіть пантери живуть тут, дуже багато всього. Такі красиві птахи, як папуги, тукани, колібрі, літають в Бразилії просто по вулицях. Не у всіх регіонах всі птахи живуть, але це дійсно прекрасна країна в цьому плані. В плані природи це дуже багата країна. Кліматичні катастрофи є великою рідкістю в Бразилії. Тут немає ураганів, торнадо, тут немає вулканів, на відміну від деяких європейських країн. І так як в Америці кожен рік там трапляються страшні урагани, такі як у Флориді, у інших південних штатах, Алабама, Міссісіпі і так далі.
Минулого року навіть у Південній і Північній Кароліні були серйозні руйнування і з загибелью, і цілі містечка були стерті з лиця землі, на жаль. В Бразилії бувають деякі підтоплення під час повені, великих дощів, але це не є масовим явищем. Ізоляція від війн. Бразилія знаходиться далеко від інших континентів, і вона знаходиться, можна сказати, на краю землі. І у всіх війнах вона не приймає участь, вона завжди займає нейтралітет. Геополітично Бразилія займає дуже помірковану позицію, і дехто називає це сидіння на двох стільцях. Але я вважаю, що якщо говорити з перспективи самої Бразилії, тут дуже багато народів живе, і вони всіх приймають. Такий підхід Бразилії до зовнішньої політики, він є досить розумним. Бразилія не підтримує терористичні режими тих країн, які розв'язують війни, але разом з тим вони не дозволяють себе втягнути в різні конфлікти, які відбуваються по всьому світу сьогодні. Тому в плані перспектив на майбутнє Бразилія є досить безпечною країною. Я вважаю, що тут шанс, що буде велика війна, на даний момент є мінімальним. Переходимо до вартості життя і побуту. Ціни на такі речі, як продукти, ресторани, різні послуги від стрижки до прибирання, ремонтів і так далі. Все це набагато дешевше, ніж в країнах Європи і в США. Бразилія не є супер дешевою країною, але тут значно дешевше, ніж в тих країнах, які я перелічив. Наприклад, прибирання будинку може коштувати $15-20. В США це коштує приблизно $100. Якщо говорити про обід в ресторані, він може коштувати $10-15. Якщо говорити про США, то знову ж таки це буде ціна від $30 плюс чайові. Про чайові ми ще поговоримо, до речі. Ціни на житло. Якщо ви збираєтесь одного прекрасного дня придбати власне житло, і ви живете, скажімо, в Західній Європі або в США, то іпотека, яку вам ще не факт, що дадуть, буде з вас просто виснажувати вас буде. Так? Ви будете все життя працювати на цю квартиру або на цей будинок. В той же самий час в Бразилії, звісно, менші зарплати і важче заробити ці гроші. Але якщо у вас бізнес, або якщо у вас IT, або якась інша робота за кордоном, то ви можете заробляти в більш твердій валюті і насолоджуватися більш дешевим життям. І в тому числі ви зможете дуже сильно зекономити на житлі і придбати собі, наприклад, одна наша знайома придбала нещодавно будиночок в Парачі, дуже великий будинок, двохповерховий, за $50 тисяч приблизно. Тобто за ці ціни в США можна хіба що придбати трейлер. Я не говорю про те, що це дуже дешеві ціни, але зважайте також, що це курортний регіон, дуже безпечний і всі хочуть тут жити. А якщо у вас ще менше грошей, ви можете оселитися десь в селі, далеко від океану, і це буде ще дешевше. В Бразилії у вас будуть менші розходи на відпустки. Якщо ви хочете поїхати в відпустку в США, скоріш за все, ви працюєте зі стандартним графіком, скажімо так, і коли є довгі вихідні, от, наприклад, наступний понеділок Columbus Day в США, і це офіційне свято. Також є Labor Day, День праці, є ще деякі державні свята, День Незалежності. І на ці свята всі американці їдуть до океану. Оренда простого житла може підніматися до $500, $600 або $1000 на добу. Разом з тим, в Бразилії ви можете навіть у свята знімати житло за $50-60 на добу. В залежності від регіону, Ріо-де-Жанейро можна навіть знімати і за $30. Залежить також від того, яке житло ви знімаєте. Але факт в тому, що на подорожі тут можна витрачати значно менше. Тут дуже багато варіантів для внутрішнього туризму, причому локації, як я вже сказав, природні, дуже цікаві і різноманітні. Ви можете також насолоджуватися різноманіттям культур, бо тут живуть і індіанські племена, і в Амазонії є дуже цікаві традиційні
спільноти, які також можна досліджувати. Або ви можете поїхати в гори, на водоспади, на ріки. Тобто варіантів дуже багато. Якщо ви навіть передивитесь всю Бразилію, хоча це дуже велика країна, вона за розмірами майже така сама, як США, це величезна країна. Але тут також поруч є дуже цікаві напрямки: Уругвай, Парагвай, Болівія, Аргентина з Патагонії, з Чилі. Тобто дуже багато всього цікавого в цьому регіоні можна побачити. І це нестандартні туристичні шляхи, які просто майже ніхто з ваших знайомих там не був в цих країнах. І це дуже цікаво. Це дуже розширює наш і ваш досвід, коли ви живете в таких незвичайних місцях. В Бразилії є доволі високі тарифи на імпортні товари. Це стосується автомобілів, техніки, айфони, комп'ютери, все таке інше. Але багато чого також Бразилія, по-перше, виробляє самостійно, і ці речі можна купляти за доволі хорошими цінами, і це якісні речі. Наприклад, ті самі пральні машинки є імпортні, в 2 рази дорожчі, ніж місцеві. А місцеві – це такі бренди, як, наприклад, Electrolux, тобто вони також мають хорошу якість. Також, якщо у вас є змога іноді подорожувати і виїжджати із Бразилії, то ви можете 2 рази або раз на рік виїхати, скажімо, у Парагвай, і там є значно нижчі ціни на техніку, і оновити собі телефон або камеру, або що вам потрібно придбати. Деякі американці живуть тут по півроку, наприклад, то вони літають додому, до своїх друзів, до своєї сім'ї, або в Європу. Європейці літають раз на рік, і вони також мають змогу дешевше там придбати товари, які їм потрібно купляти не так дуже і часто. Але якщо ви прямо живете в Бразилії, то дійсно це, виходить, мінус високе мито на імпорт. Всі, хто живуть або жили в США, можуть підтвердити, що там є дуже якась неадекватна культура чайових. Буквально скрізь, куди ти йдеш, ти маєш залишати чайові, і іноді це доходить буквально до примусу, коли тобі надають не дуже хороше обслуговування, а потім тобі виставляють поверх твого рахунку 25, 30 або 35%. І у тебе є лише опція вибрати, що ти хочеш залишити, скажімо так, зі $100 20 чи 30, чи більше. Тобто у тебе немає опції не платити за погане обслуговування. І цим користуються деякі люди, які не дуже орієнтовані надавати хороший сервіс. Це неприємно, і також це б'є по бюджету. Тобто, коли ти маєш певну суму на те, щоб відзначити, скажімо, день народження, або просто сходити в ресторан, ти завжди маєш також приймати до уваги вартість чайових. В Бразилії в мене була ситуація, коли я хотів залишити чайові, у мене їх просто не взяли, бо сказали, що у нас тут так не прийнято. Звісно, таке є не скрізь, але це дійсно дивує після Америки, де просто чайові з тебе вицарапують, можна сказати так. А тепер поговоримо про їжу, здоров'я та безпеку. І перше, про що я хочу сказати, це вартість і якість продуктів харчування. Бразилія дуже самодостатня країна в плані продуктів харчування. Вона виробляє майже все, що ви можете собі уявити. І вона також є одним з найбільших експортерів харчових продуктів. Тому продукти харчування тут, хоча і не супердешеві, але вони є доступними. І особливо мені подобається тут великий вибір свіжих фруктів і овочів. Також люди, які їдять м'ясо, виділяють, що тут дуже якісне м'ясо, на відміну від багатьох інших країн, де ці продукти привозяться іздалека, також вони обробляються, хімічаться і так далі. Тобто в цьому плані Бразилія має дуже високі стандарти. І також треба зазначити, що в Бразилії дуже багато водних ресурсів, тобто ця країна забезпечена не тільки продуктами, але й водою на багато сотень років наперед. Медицина в Бразилії є безкоштовною по програмі СУС. Це державна медицина, і ця програма діє навіть для туристів. Якщо ви навіть не маєте карточки СУС, ви можете прийти зі своїм паспортом в невідкладну допомогу, якщо у вас якісь висипи, або ви впали, або у вас
щось болить, голова, живіт, ви можете звернутися і вас безкоштовно полікують. Також в Бразилії є доволі хороша платна медицина. Ви можете придбати страховку і користуватися платною медициною. Це все є набагато більш доступним, ніж в країнах Європи та в США, якщо говорити про платну страховку. А якщо говорити про безкоштовну, то це набагато більш якісно і швидше можна потрапити до лікаря. Однак є нюанси в великих містах. Час очікування на спеціаліста може бути довгим, і тому люди іноді вибирають користуватися платною медициною не через якість, а через швидкість. Особливо, коли вони знають, що в них може бути якісь термінові питання по здоров'ю, які необхідно буде вирішувати. Дешева стоматологія. Я не знаю, чи ви в курсі, але деякі громадяни США навіть, вони літають лікувати зуби в такі країни, як Мексика, Гватемала. Справа в тому, що полікувати один зуб в США може коштувати $1000 або $2000. Якщо у людини декілька проблем, то виправити їх може вартувати як придбати нову машину з салону. В Європі вартість стоматологічних послуг також доволі висока. І на цьому фоні бразильські ціни, наприклад, я чув, пломба коштує $50, вартість імпланту може бути $300. Звісно ж, бувають різні клініки, різні лікарі, і також від регіону може це залежати, але в цілому вартість стоматологічних послуг в Бразилії є кратно нижче, ніж в США. І також є безкоштовна стоматологія по програмі СУС, але там, можливо, доведеться чекати, тобто якість також може бути різною в залежності від конкретної клініки і конкретного лікаря. Аптеки є доступними в Бразилії. Я працюю в медичній системі в США перекладачем з української мови на англійську, і я часто стикаюся з різними ситуаціями. Коли я просто чую, що люди потрапляють в такі історії, коли вони мають певні діагнози десятками років, у них був лікар в Україні, який виписував їм певні ліки, і вони вже знають, які ліки їм потрібні, або вони контактують зі своїми лікарями в Україні. І вони, також деякі люди жили якийсь час в Європі, в Польщі, в Німеччині, в Португалії. І після цього вони переїхали в США. І там у них також були виписані певні медичні препарати, то коли вони потрапляють в США, у них є велика проблема, щоб просто придбати свої ліки, які не є супернебезпечними, але в США вони контролюються. Тобто неможливо придбати дуже багато простих препаратів без рецепту в США. І також у деяких регіонах, наприклад, точно можна сказати про штат Вашингтон, передмістя Сієтла, Такома. Там дуже великий час очікування на деяких спеціалістів, особливо по неврології, по кардіології. І людям дуже важко, бо вони просто не можуть жити без тих ліків, але вони не можуть потрапити до того спеціаліста, який має виписати їм ті ліки. В Бразилії все набагато легше, дуже багато ліків можна придбати без рецепту. Трохи схожа ситуація на Україну в цьому плані. З одного боку, люди кажуть, що це може бути поганим, тому що люди починають займатися самолікуванням. З іншого боку, кожного дорослої людини так є своя клепка в голові, має бути. Я вважаю, що це добре, коли є така опція, що доросла людина може прийняти самостійне, зважене рішення, порадитися з лікарем, з якимось на удаленці в Україні, наприклад, який розмовляє його мовою, який знає його організм, веде його діло дуже давно. І він може йому прописати якийсь препарат, який йому буде допомагати жити так більш якісно. Тому аптеки тут дуже доступні. І от якщо взяти Європу, то там дуже часто аптеки закриваються на вихідні або дуже рано. Тут в Бразилії, навіть в нашому невеличкому містечку Парачі, у нас є декілька цілодобових аптек. Будь ласка, можна хоч в новорічну ніч туди потрапити без проблем. Наступний плюс Бразилії, скоріш не класична перевага прям Бразилії над Європою чи США, а скоріш це відкриття для багатьох, це безпека. Бо тут в Бразилії може бути так само безпечно, як в хороших країнах Європи або в хороших штатах США. Але, звісно ж, є нюанси, тобто потрібно все одно ставитися уважно до своїх речей, зайвий раз не провокувати. Також треба бути просто уважним при виборі місця проживання, штату
містечка або міста. І якщо це велике місто, то обов'язково дивитися, які райони є більш безпечними для дітей, більш безпечними для іноземців, щоб це були не фавели. Тобто варіанти хорошого, безпечного місця проживання в Бразилії є. І це, я вважаю, плюс. Дружні люди і спокійна атмосфера. В Бразилії суспільство надзвичайно дружньо ставиться до іноземців, особливо до білих європейців, які переїжджають жити в їхню країну. Жодного разу на нас не було якихось косих поглядів, що ми погано розмовляємо португальською мовою. Не було жодних проблем, пов'язаних з тим, що жінка приїхала сильно вагітна, і всі сусіди, ріелтори, всі знайомі наші, вони знали, що ми спеціально приїхали в Бразилію, щоб народити дитину і отримати право на натуралізацію. Якщо навіть припустити, що така програма існувала би в умовній Польщі, Німеччині або Сполучених Штатах, щоб можна було приїхати народити дитину і отримати легалізацію для всієї сім'ї, я впевнений, що ставлення місцевого населення до таких іноземців, які так робили би, було б значно гіршим, ніж тут. Тут ми відчуваємо повну підтримку місцевого населення на кожному кроці нашої міграції. І це іде і від сусідів відчуття, і від знайомих випадкових, і від інших експатів, і також навіть на рівні міграційної поліції. Вони також дуже привітно ставляться, не вставляють палки в колеса. Дуже приємно спілкуватися з бразильцями. Ком'юніті експатів. Це більше стосується великих міст, таких як Ріо і Сан-Пауло, також Флоріанополіс. Меншою мірою це примінимо до таких маленьких містечок, як наше, але, до речі, в Парачі доволі багато експатів. Ми постійно когось нового ще зустрічаємо, хоча нас тут майже всі знають вже, навіть місцеві. Можливо, Бразилія – це не така популярна країна у експатів, як, скажімо, Іспанія чи Таїланд, але все одно тут дуже багато приїжджих, які саме приїжджають і залишаються тут на довгий строк або легалізуються, натуралізуються. І якщо у вас є таке бажання спілкуватися з іншими експатами, то це є доступною опцією. Я вважаю це дуже важливим фактором. Не дарма ж так багато українців до сих пір переїжджають саме в міста, де дуже багата спільнота українців, яка ще приїхала сюди більше 100 років тому. Наприклад, Курітіба. Можливо, там не найкращий клімат, немає океану, але підтримка своєї культури, своєї мови, так, це є дуже важливим для людей, особливо які планують залишатися тут надовго, можливо, ще думають колись повернутися до України, і вони хочуть, щоб їхні діти знали мову, знали культуру і мали спілкування на своїй мові. Ну і також експати, також багато хто говорить англійською мовою, і це теж дуже добре для розвитку варіантів по бізнесу. Так, ось нещодавно я знімав відеоролик з канадцем, який живе вже 2 роки в Бразилії. Йому дуже подобається тут. Тобто таких цікавих людей можна знаходити саме перебуваючи тут, в Бразилії. Важко було б мені з ним познайомитися, навіть якби я жив в Канаді, скоріш за все, бо я б працював би, наприклад, на Убері, так, або там на будівництві багато українців працюють. Тобто люди, коли приїжджають в такі розвинені країни, вони дуже часто живуть в своїй бульбашці, спілкуються виключно з таким же самим рівнем по доходах, по світогляду людей, з якими вони, в принципі, і приїхали туди. І тут, в Бразилії, рівень експатів в цілому, він і фінансово вигідно відрізняється. І тобто взагалі світогляди людей, які сюди переїжджають, вони дуже цікаві. І це надає багато можливостей для розвитку. Один з плюсів Бразилії – це також традиційні цінності у родині. І багато хто відмічає, в тому числі і канадець, мій знайомий, в своєму інтерв'ю він казав, що з дівчатами в Бразилії набагато легше знайомитися, так, якщо ти самотній чоловік. Вони дають знати, якщо, наприклад, вони не зацікавлені. Якщо зацікавлені, то також це легше будувати відносини чесно і прозоро. Інші експати відмічають, що бразильянки є менш меркантильними в порівнянні з американками чи європейками.
І я вважаю, що це дуже добре. Бразильянок можна в цьому плані порівняти з більш традиційними країнами, такими як Україна, там, де на першому місці сім'я, затишок в оселі, діти, а не в якій ти тачці їздиш і який у тебе айфон. Мова. В Європі, якщо ти живеш і хочеш переїхати в іншу країну, в тебе є документи, ти можеш переїхати всередині Європи, але кожного разу тобі доведеться вчити або грецьку, або німецьку, або іспанську, або норвезьку. І деякі мови є дуже важкими. Щоб їх вивчити, ви маєте витратити багато часу, а потім цю мову мало де можна ще використовувати. Так? Якщо ви не збираєтеся жити в Нідерландах через 2-3 роки, то, мабуть, мотивація вивчити нідерландську мову буде не дуже високою. Це для прикладу. Якщо говорити про США, то, звісно, там краща ситуація, ніж в Бразилії. Тому що в США, в принципі, одна основна мова – англійська, і багато хто її вже хоч якось трохи знає. Португальську мову майже ніхто з українців не знає, не вчив у школі принаймні, крім тих, хто, мабуть, може жив в Португалії або зараз живе. Таких людей теж немало, але все-таки їх значно менше, ніж англомовних українців. Якщо порівнювати в цілому Бразилію з іншими країнами, то в Бразилії вам потрібно вивчити одну мову. Тут є один бразильський діалект португальської мови. Якщо ви навіть знаєте португальський діалект португальської мови, то ви спокійно можете тут спілкуватися з бразильцями. Це дуже добре, це дуже зручно. Якщо ви переїдете в інший регіон, у вас не буде такої ситуації, що вас в тому іншому регіоні не розуміють, як це трапляється, скажімо, там в Німеччині, Австрії, Бельгії чи в Таїланді навіть. Така ситуація, я чув, людина вивчила на півночі Таїланду мову дуже складну. Вона там жила, там довго вчила її. Приїхала в південний регіон, і там її діалект погано розуміють. В Бразилії такого нема. І мову вивчити, в принципі, реально. Вона не складна. Спочатку здається, що трохи дивна. Шикання, жикання, якісь дивні звуки, яких немає нібито на письмі, але вони виникають, коли люди починають говорити. Такі особливості мовлення, ти швидко до них звикаєш і можна вивчити цю мову. Менше бюрократії. Особисто я з цим не сильно стикався, але багато хто відкривав бізнес у Європі і тут, в Бразилії, і кажуть, що тут зробити це значно легше. Можливо, це залежить також від конкретної країни, але в цілому в Бразилії бюрократія є, але вона якась така лайтова. Якщо, скажімо, ти робиш вид на проживання або оформлюєш гуманітарну візу, так тобі може бути важко записатися в поліцію федеральну, бо немає записів, але все це рішається. Можна переїхати в інше місто і там податися, буквально на пару тижнів переїхати. Якщо у тебе не вистачає якихось документів, ти можеш від руки написати декларацію, що я точно народився там-то, там-то. І навіть якщо є якась затримка з твоїми документами, то коли ти подав вже документи, то їх можуть довго робити, але це тобі не сильно заважає, в принципі, жити. Тому деякі нюанси є з бюрократією, але я би сказав, що вони не дуже критичні. Школи. Школи в Бразилії є безкоштовними. Шкільна освіта для дітей до 18 років, від 4, по-моєму, до 18. Якість школи дуже залежить від конкретного персоналу. І є хороші школи, є погані. В основному безкоштовні школи не дуже високої якості. Але якщо ви хочете віддати дитину у платну школу, то їхня вартість набагато дешевша, ніж в інших країнах. Наприклад, це може бути 200 або 300 доларів на місяць. Може бути і дешевше, може бути і дорожче. Це залежить від міста і конкретної школи. Університети. В Бразилії є дуже хороші університети, причому вони безкоштовні. Якщо ви гарно закінчили школу і здали екзамен, як у нас ЗНО, так, то ви можете поступити в дуже хороший заклад безкоштовно. Є платне навчання, і ці вузи, які є комерційними, кажуть, що вони не такі хороші, як ті безкоштовні вузи. Але це все треба дивитися, є рейтинги, тобто є з чого вибрати, це велика країна і є багато опцій. Медичне страхування не з'їдає бюджет. Навіть якщо ви вирішите купляти платну страхівку,
Це не буде коштувати $1000 на місяць на родину, як це коштує в Америці або в інших розвинених країнах. Страховка коштує недорого. Я точно цифру зараз не скажу, але я думаю, що це в районі там $100-200 на місяць. І знову ж таки є безкоштовна медицина. Доволі непогано. Проста імміграція. Бразилія – це одна з найлегших країн, куди можна переїхати прямо сьогодні, незважаючи на те, який у вас паспорт, з якої ви країни. Бразилія вас прийме. Тут є багато програм, наприклад, для цифрових кочівників, для пенсіонерів, для інвесторів. Якщо у вас є можливість придбати житло від 170 тисяч реалів на північному сході або на півночі країни, або від 200 тисяч реалів на півдні, ви можете це зробити і отримати довгострокову візу в Бразилії. Також є програми для тих людей, які народжують тут дітей, або які виходять заміж або одружуються з бразильцями. І наступний пункт, який з цього витікає, це швидка натуралізація. ВНЖ, ПМЖ дуже швидко тут отримати. Тобто не тільки просто переїхати, але й отримати легальні документи на багато-багато років наперед, запланувати своє майбутнє таким чином, що у вас є запасний аеродром, куди ви можете завжди приїхати у разі якихось скрутних ситуацій. Так? Навіть якщо ви тут не плануєте жити все життя, але це набагато краще, ніж ситуація, яка виникає зараз в США і Європі, українців, які приїхали з надіями на те, що вони зможуть там жити, будувати своє майбутнє, своїх дітей, пішли до школи, взяли кредити на авто, на будинки навіть, люди брали кредити. Я не знаю, люди добрі, як можна брати кредит на будинок на 35 років, коли у тебе програма на 2 роки лишається, ж треба думати. Але вже є як є, і дійсно люди попали дуже сильно з цими програмами, які не дають довгострокового плану, на жаль. На відміну від Бразилії, де ви можете запланувати все на багато років вперед, і це вас ні до чого не зобов'язує, фактично. Навіть якщо ви придбали житло, ви через декілька років можете його продати або можете здавати його в оренду. Ну, це для тих людей, у яких є можливість, така фінансова, звісно. Я вже не говорю про інші програми, як натуралізація по народженню дитини. Це взагалі унікальна ситуація. Майже ніде в світі такого немає, щоб за буквально 1,5-2 роки можна було отримати паспорт країни, в якій ти взагалі ніколи раніше не був. Це дійсно дуже хороша пропозиція. І також деякі люди з метою оптимізації податків або з метою отримати оцей запасний аеродром, про який я зараз сказав, заможні люди, бізнесмени, вони купляють собі паспорти країн, які спеціалізуються на продажі тих паспортів. Наприклад, паспорт Вануату коштує $150 тисяч. Деякі карибські країни, Сен-Кітс, Невіс, Домініка, дуже багато там країн, ряд країн, які продають від 150 до $200 тисяч лише один паспорт. А тут ви можете отримати паспорт дуже часто безкоштовно. Так не всі, так є деякі умови, але це дійсно унікальна можливість, при тому, що цей паспорт не такий, як Вануату, з яким майже нікуди не можна полетіти без візи. Паспорт Бразилії є дуже сильним, він є одним з найсильніших в регіоні, і по ньому можна відвідувати 170 країн у світі, в тому числі Євросоюз без віз, в тому числі Японію. І отримати візу в США також легше, ніж з паспортом України. До речі, про свій досвід спроби отримання візи США з українським паспортом в Ріо-де-Жанейро я розповідав в нещодавньому відео. Можете подивитися, якщо вам цікаво, якщо ви пропустили. Менше фінансового тиску. Коли живеш в Бразилії, то у тебе все набагато дешевше, ніж в Європі або в США. І тому ти не відчуваєш такої ваги оцих рахунків, які ти маєш сплачувати щомісяця. Я скажу, що це стосується, звичайно, не всіх. Якщо хтось приїжджає, не має жодних фінансів і не має роботи, не знає мови, то ця людина буде під дуже великим тиском. Але тут дуже все-таки велика кількість експатів, які приїжджають сюди. Вони мають якийсь віддалений заробіток, або бізнес, або нерухомість здають, або якісь інші у них є доходи в інших країнах. І саме тому можна сказати, що
якщо ти заробляєш десь за кордоном, то ти не зможеш жити добре у Західній Європі, якщо ти заробляєш, наприклад, в Україні, в якійсь навіть міжнародній компанії, але вона тобі платить як українцю менше, ніж вона платила би американцю, скажімо так. Але якщо з тими грошима ти живеш в Бразилії, то ти відчуваєш менше фінансового тиску, у тебе ціни помірні, і ти не маєш у тих крисячих, щурячих перегонів, тобі легше в цілому проводити більше часу зі своєю родиною і жити, насолоджуватися повним життям. З попереднього пункту виходить емоційна більша стабільність, тому що окрім фінансової складової, тут доброзичливі люди, тут є багато сонця, дуже багато сонячних днів, залежить також від регіону і від пори року, але в цілому за рік дуже багато сонячних днів. І тут дуже класна така атмосфера, тут життя наповну, люди більш щасливі тут. Можливо, із-за того, що це не так дорого і, наприклад, у дворі багато у кого ростуть джекфрукти або банани, ананаси і папая, і вже можна якось виживати, так? Тобто круглий рік це все зростає, можна отримувати безкінечно багато врожаїв, якщо хтось живе на землі, годується від неї, то в Бразилії це також реальна допомога в фінансовому плані. Ну і також, я ж кажу, сам менталітет бразильців такий, що вони радіють життю, вони дуже щасливі. Ти якось також погружаєшся в такий стан, бо ти живеш в цьому суспільстві, ти також відчуваєш себе частиною цього процесу. Емоційно тут дуже добре себе почуваєш. І повільніший темп життя в Бразилії, менше вигорання на роботі, більше баланс життя, робота, сім'я, якийсь соціум. Так, от всі ці фактори, вони легше балансуються тут в Бразилії, тому що, знову ж таки, не такі великі рахунки, як в Америці, як в Європі, тому що, знову ж таки, пляж, сонце, океан, і водоспади, дуже багато яскравих квітів, фруктів, і життя взагалі в цілому грає більш сонячними фарбами, такими тут, в Бразилії, де багато сонця і багато фруктів. Баланс між роботою і життям легше знайти. Люди живуть, а не виживають. Як казав Валентин в попередньому інтерв'ю, яке я брав у українців, які відкрили веганське кафе в Парачі, він сказав, що бразильці, вони дуже часто так відносяться до життя. Йому не важливо, скільки у нього зарплати. Йому головне закрити свої рахунки. Тобто люди дуже часто живуть одним днем. З одного боку, для західноєвропейської цивілізації, для американської, це трохи дивно, це незвично, бо люди звикли досягати чогось. Потрібно завжди ставити собі якусь мету, кудись бігти, заробити більше. Виходить новий айфон, у сусіда машина нова і так далі, і так далі. З іншого боку, в Бразилії, мені здається, більш правильне життя все-таки, бо ми прийшли в цей світ голими босами і, по суті, з собою нічого не заберемо. І оцей проміжок, наше життя, віддавати його якимось корпораціям, віддавати його тому, щоб стояти в пробці по 3-4 години на день. Ну, я не знаю, це не для кожного таке життя. Звісно, я не вправі нікого засуджувати і не хочу цього робити. Але, як на мене, то це дійсно баланс. Якщо ви його шукаєте, його легше знайти саме в Бразилії. Отже, Бразилія не є ідеальною країною, в яку ви можете приїхати і вирішити всі свої питання. На жаль, переїзд в Бразилію не вирішує питання війни. Він не вирішує питання фінансів, якщо у вас є з цим складнощі, у кого їх немає, так? Він не вирішить якісь проблеми, які у вас, можливо, є в родині. Але саме в Бразилії, порівняно з іншими країнами США, Європи, саме зараз є унікальна ситуація жити відносно недорого, мати перспективи з документами, отримувати хорошу освіту за невеликі гроші або взагалі безкоштовно, якщо постаратися і пошукати хорошу школу для дітей,
отримати безкоштовну освіту в вузах, в дуже хороших вузах, які є передовими в світі. А також жити в країні, у якої 10-та економіка в світі, жити в країні, в якій збирають літаки, ембраєри, які роблять турбіни, яка є великим експортером як сировини, так і високотехнологічних продуктів. Жити в країні десятків тисяч пляжів, в якій є безпечні регіони, абсолютно безпечні, нічим, які не відрізняються небезпекою від хороших європейських країн або хороших штатів в США. І при цьому за все це платити набагато менше, ніж в інших країнах, мати кращий баланс сім'я-робота. Так, є мінуси, і, безперечно, вони теж суттєві, про них якось ми окремо теж поговоримо. Але я вважаю, що на сьогоднішній день, особливо коли є все ще до кінця 2025 року, є гуманітарна програма для українців. І от зараз я вважаю, що скористатися цією програмою – це просто прекрасний крок для тих, хто шукає собі нову країну. І звісно, що найголовніше, я вважаю, що якщо ви хочете бути вільною людиною, мати в перспективі вибір, де жити, з яким ви паспортом хочете пересуватися по світу, то це також отримання другого паспорту, це також ваша інвестиція в майбутнє. Як я сказав, багато хто платить шалені гроші, щоб отримати другий, третій паспорт, просто для того, щоб у них був план Б на майбутнє, якщо щось станеться, якщо закриють кордони, якщо ніхто не знає, що може статися через 2, 5, 10 років. І тому це, звісно, дуже класна альтернатива зараз для Європи і для США, саме Бразилія. І я заохочую вас дізнаватися більше про цю країну, якщо ви ще не почали цього робити. Можливо, вона підійде і вам. Хоча, звісно, це країна не для всіх. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші запитання і коментарі. І ставте вподобайки. На все добре. До побачення. Підписуйтесь на канал. Всіх благ вам.